Запоріжжя з розмахом відзначає 27-му річницю незалежності України. Відкривають урочисту частину воїни, захисники держави, правоохоронці та бійці спецпідрозділів. Зараз всі вони готуються до військового параду. Крокування під урочистий марш воєнного оркестру для Запоріжжя вже традиція. Кожен рік тут збираються військові, правоохоронці, співробітники ДСНС. Те, що сьогодні побачать запоріжці – результат довгих тренувань та відточування кожного руху. Репетиції параду тривали не один місяць. Це дуже відповідальний день, і тому ми заздалегідь готувалися. І, звичайно, що кожного дня ми відпрацьовували, щоб сьогодні не осоромитися. Для кожного з цих хлопців пройти проспектом Соборним в День Незалежності – велика честь. Кажуть, сьогодні їх серця особливо переповнені гордістю за країну та вірою у світле майбутнє. День Незалежності України – це велика честь для мене, для моїх побратимів бути присутніми, щоб люди бачили, що армія з народом, ось вона, ось ці люди, хто захищає. Тривають останні підготування до військового параду. В цей час на площі фестивальній готуються до святкувань. Як люди планують відзначати День Незалежності, знає Дар'я Купліченко. На площі фестивальній дуже багато людей. Вони готуються зустрічати військовий парад. Настрій піднесений, а звідусіль чутно патріотичні пісні. До початку святкувань ще чимало часу, а на площі вже потроху збираються запоріжці та гості міста. Прийшли подивитися парад. На наших воїнів, на наших защитників. Ми переживаємо, плачемо кожен день. Да, молимося. Люди кажуть, готувались до свята заздалегідь. У більшості з присутніх в одязі елементи національної символіки або є патріотичний аксесуар. А для багатьох головне вбрання сьогодні – вишиванка. Ви полюбляєте національну да, одяг? Да, чи да, це з нагоди свята? Да, ні, ну, полюбляємо. Ну що ж ми пошили їх? З нагоди свята. Пошили для чого? Ну, полюбляємо, да. Я люблю, тільки рідко одіваю. Це стан душі. Другого я не знаю, як сказати. Початку святкового параду чекають і маленькі діти. Олександра каже, теж сьогодні особливо ретельно обирала вбрання. Адже таке свято буває лише раз на рік. І чимало уваги приділила аксесуарам. Мені більше подобаються віночки. А чому? Ну, тому що вони зроблені з квітів, ленточки. Мені подобається. Я люблю цвіти. А за що ти любиш Україну? Тому що це наша родина, я тут родилась. Люди хороші, мама хороша, бабушка хороша. Сьогодні святкування Дня Незалежності має особливе значення для кожного українця. 27 років тому країна нарешті отримала таку бажану свободу, яку виборювала століттями. Це особливе свято, особливо для наших діточок, тому ми прийшли. Міша, привітає всіх. З Днем Незалежності, да, ми вітаємо і бажаємо здоров'я, натхнення всім, і пусть на нашій землі буде мир. Люди вже готові зустрічати військовий парад. Телефони та фотоапарати напоготові. Кращі місця біля проспекту Соборного були зайняті ще годину тому. А поруч з військовими зараз знаходиться Валерій Калайтан. Крокувати сьогодні будуть 450 військовослужбовців Збройних сил України. Зараз вони вишукувались на площі. До речі, командувати парадом буде військовий комісар Запорізької області Юрій Трофименко. Струнка! Виняння на середину! Традиційно на початку параду звучить гімн України. Слово надається голові облдержадміністрації, голові Ради оборони області Костянтину Брилю. І знову агресор вкотре зазіхнув на нашу незалежність. Але ми бачимо, що нам є ким обороняти, чим обороняти. І наша нація велична, дуже велична. На сьогоднішній день на цій площі стоять наші захисники. Але ми повинні пам'ятати і вшановувати тих, хто віддав своє життя за те, щоб ця дата незалежності існувала ще сотні-сотні років. Пам'ять полеглих за незалежність та свободу країни вшановують хвилиною мовчання. Лунає наказ, починається парад. Державний прапор України та прапор Запорізької області урочисто вносить парадний розрахунок 55-ї окремої артилерійської бригади Збройних сил України. Колона рушає. Командир роти охорони молодший лейтенант Юрій Лисенко.
сотні військовослужбовців крокують головним проспектом Запоріжжя. Їх рухи чіткі та відточені. Площа вмить наповнюється відлунням кожного кроку. Пліч-опліч із чоловіками у лавах української армії служать і жінки. Навіть у військовій формі краси та жіночності їм не позичати. Запоріжжя від всього серця вітає мужніх захисниць свободи і незалежності України. Урочисті марші виконання оркестру змінюються сучасними хітами. Підготувались до свята і студенти. Який саме сюрприз побачили запоріжці, розкаже Дар'я Купліченко. На площі більше сотні студентів запорізьких вузів. У кожного в руках повітряні кульки як символ свободи, яка ще змалечку панує у кожного українця в серці. Студенти вишукуються на площі. Спочатку подарунок присутнім на святі – невеличка танцювальна композиція. А вже через кілька хвилин ці яскраві кульки піднімаються в небо над Запоріжжям. Після цього гості свята рушили до головної сцени. Представники влади вітають запоріжців з Днем Незалежності. Зі сцени лунають слова подяки на адресу тих, хто став на захист країни у боротьбі з агресором. Дорогі друзі, я сьогодні хочу привітати вас з цим святом. І вважаю, що тільки власними руками, власною справою ми побудуємо ту країну, якою будуть пишатися наші діти. Запоріжців вітають представники міської влади. Я бажаю кожному з нас, я бажаю всім нам, щоб ми жили в мирі, жили в добрі. Відновили ті кордони, які відповідно були прописані в нашій Конституції на той час, коли наша держава стала незалежною. Зі святом вас! У цей день традиційно українських воїнів та волонтерів нагороджують почесними грамотами, дипломами та медалями. Із районів бойових дій влітку 2014 року активно підтримувало бійців 92-ї окремої механізованої бригади. Катерина – волонтер, підтримує бійців на сході країни ще з самого початку бойових дій. І сьогодні, в День Незалежності, її нагородили відзнакою президента України. Відчуття дивні. Ну, ви ж розумієте, що ми... Інші пріоритети. Хлопці помнять, це приємно. Офіційна частина святкування завершилась. Попереду концертна програма. Перед запоріжцями виступають вихованці обласного центру патріотичного виховання молоді. Після урочистої частини святкування продовжилося на Майдані Героїв. Там сьогодні працює виставка військової техніки. Детальніше розкаже Валерій Калайтан. До уваги містян представлено кілька видів бойової техніки. Найбільше ажіотаж вона викликала у дітлахів. А їх переповнюють емоції, адже не кожен день є нагода посидіти за кермом справжньої військової техніки. Ребенок любит танки, любит вообще машины, и он очень хотел, ему было очень интересно увидеть вообще такую технику вживую. И он тоже очень, я думаю, доволен. Помаши, сынок, ручкой, помаши. Серед представленої техніки – бойові одиниці, які пройшли горнила війни. Містяни охоче робили фото на згадку. Прикольно, весело, много детишек. Вот, в принципе, впервые вижу такое мероприятие у нас в городе. Вообще молодцы, в принципе, порадовали сегодня. Втім, не технікою єдиною. На площі фестивалю розгорнулась ще одна локація, де працює святковий ярмарок. Дар'я Купліченко знає, чим дивують запоріжців майстри. Десятки наметів, і біля кожного не проштовхнутись. До Запоріжжя приїхали народні майстри з усієї області. Люди кажуть, цьогоріч асортимент дійсно вражає. Подивимось, можливо, я знайду щось для себе. Перше, що кидається у очі – вироби з елементами петриківського розпису. Магніти, сито, національне українське наше сито, яким зустрічають на весіллі, просіють муку, так виробляють потім хліб. На ярмарку є товари на будь-який смак. Для багатьох запоріжців купівля сувенірів День Незалежності вже давно стала традицією. Біля цього намету – особливий ажіотаж. І це не дивно, адже асортимент прикрас дійсно вражає. Робота із бісера, ручна робота, все діла своїми руками. Ви давно займаєтесь? Года три. Да, это хобби такое у меня. Они везу как обереги все. Тут на місці можна навіть трохи змінити вже готові вироби. Требую там маленькі дітки люблять, щоб якісь побрякушечки висіли. От добавляємо. То сердечко, то це саме.
Серед такого розмаїття виробів ручної роботи кожен може знайти прикрасу до душі. Знайшли і ми. Святкування на площі фестивальній триватиме до пізнього вечора і завершиться грандіозним концертом. Проте такі масштабні заходи тривають не лише у середмісті. Чим ще запам'яталося свято запоріжцям, розкаже Тетяна Кучеренко. На День незалежності запорізька молодь вирішила об'єднати два береги Дніпра. Ця ідея – частина масштабного велопробігу, який влаштовує молодіжна організація комбінату «Запоріжсталь». Готуватись до патріотичного флешмобу почали з самого ранку. Допомогти їм вирішили і ми. Сьогодні, як і рік тому, десятки чоловіків та дівчат, працівників комбінату «Запоріжсталь» зібралися, щоб оригінально привітати запоріжців зі святом. Незабаром на схилах обох берегів Дніпра вони розгорнуть 30-метрові двоколори. Допомагатиме колегам Дмитро. Зізнається, для нього це свято має особливе значення. Перший день незалежності України значить для мене те, що я народився з цією країною в одному році, вона стала незалежною буквально через пару місяців після мого народження. Я горжусь цією країною, в якій я живу. Дуже горжусь. Підготувались до акції ретельно. Вбралися у вишиванки, решту одягу та велосипеди прикрасили національною символікою. Серед обов'язкових атрибутів – український прапор. Впевнені, у такий спосіб додадуть перехожим святкового настрою. Хочемо попривітувати всіх горожан з даним праздником і незалежності. Поздравити від комбінату. Все Запорожжя. Кілька хвилин на збори та підготовку, і колона вирушає у тривалу подорож. Наступна зупинка – площа Маяковського. У середмісті до колони велосипедистів приєднались молодіжні організації «Запоріжкоксу» та «Ливарно-механічного заводу». Це дійсно хороша масштабна акція, яка об'єднує наш народ, два берега і наші трудові колективи, підприємства, міста, металургічних гігантів. Тому цю акцію підтримав «Запоріжкокс», молодіж «Запоріжкокса». Втім, не тільки перехожим, а й собі планують подарувати яскраві спогади учасників велопробігу. Це мероприятие, воно, прежде всего, нас зближає. І також, попри то, що це мероприятие вже традиційно для нас, ми стараємося привлечь вже нових наших, не тільки працівників, але й тих, хто не участвував до цього. Єдиною колоною працівники металургійних підприємств рушили до острова Хортиця. За півгодини дісталися комплексу «Запорозька Січ». Саме тут 30-метровий прапор незабаром прикрасить один зі схилів. А в цей час робота кипить і на оглядовому майданчику біля Палацу дитячої творчості. Надихнувшись минулорічним флешмобом, Олексій і сьогодні приєднався до колег. Разом з ним дружина та донька. Чоловік каже, такі заходи маленькій Ярославі подобаються. Де не їдемо, вона розуміє, що це вже український флаг, що це вишиванка, що це наші традиції, що це Україна, це все єдине. Поэтому мы решили ежегодно будем продолжать участвовать в таких мероприятиях, чтобы наши дети знали наши традиции. Не лише шанувати існуючі традиції, а й започатковувати нові. Саме в цьому полягає секрет успіху, впевнені молоді металурги. А тому вже зараз починають планувати наступні, більш масштабні проекти. І ви знаєте, дуже приємно, коли ми їдемо нашим містом, і містяни, водії, мешканці нас вітали, ми їх вітали з цим святом. Я вважаю, що це дійсно свято, яке зближує, яке об'єднує, яке показує, що ми дружня, сильна нація, яка дуже поважає свій народ, свою державу і це свято. Вже за кілька годин два величезних українських прапори прикрасили обидва береги Дніпра. Найкращий вид відкривається саме тут, на Хортиці. А як цей день святкували у районах Запорізької області, розкажуть мої колеги. 27-му річницю незалежності України у Бердянську відзначили забігом на 27 кілометрів. Стартували о 7-й ранку з площі Єдності. На старт! Старт забігу дає засновник бердянського клубу любителів бігу 80-річний Володимир Кипайкін. З кінця 90-х чоловік живе у Сполучених Штатах Америки, але майже щороку приїжджає до рідного міста. Я завжди приїжджаю в цей день. Раніше приїжджав на початку августа, а зараз беру так на початку сентября.
і стараюсь побувати. І мене завжди приглашають здесь. Інтересно здесь почти 90% всі знайомі, всі друзі. День Незалежності бердянські прихильники здорового способу життя відзначають пробігом з 1992 року. Першу річницю Незалежності ми відзначили на стадіоні «Торпедо». Да. Пробіг, десь у нас був хто 5, хто 10 кілометрів пробіг. Далі у нас навіть марафони ми бігали, одного разу в Приморськ збігали звідси. А потім вирішили тотожність, скільки рік відновлення незалежності нашої країни, стільки ми і біжимо. Це почалося з 17-ї річниці, так, і далі 17-та, 18-та і так далі, і сьогодні вже 27 кілометрів збираємося пробігти. Всього на старті було більше 30 людей. Кожен біг стільки, скільки вважав за потрібне. Хтось поспішав на роботу, а хтось ще на один святковий, але вже велопробіг. Я бегу не впервые, это уже второй раз. Вот, дистанция сегодня моя составила около 5 километров. Ну, для меня это, в принципе, достаточно. И по физическим возможностям. Сегодня у меня еще велопробег в 9.30. Так что, чтобы успеть, хочу, мало пробежал, до конца не побежал. А так я обычно бегаю. Кожен день по 15 кілометрів. Крім того, у День Незалежності у Бердянську відкрили пам'ятну композицію Героям Небесної Сотні. На кам'яному постаменті виготовлений місцевими ковалями щит. Крізь його отвори, начебто пробиті кулями, до світла тягнуться металеві маки. П'єдестал також символізує Майдан 2014 року. Возникла така мусь зробити із бута такий вектор в сторону треугольника. Ну, так як ці события відбувалися спонтанно, бурно, на емоціях, то здесь вы не увидите на пьедестале, где ни одной прямой линии, все в виде треугольников, сдвинуто. И это очень важно, потому что я думаю, что это мы сделаем из него сакральное место. Это будет сакральное место для всех патриотов.